Ну, виліцей, що? Тим часом наш реп почався. Я знаю, що. Так це ж реп, що тут, я, типа... Ажух некоторих міст. Це сидить, розсуждає, каже, чай, цей, самовар не перевертається? Ну, він стрьомний. Якщо його не перевертати, то не перевертається. Дай, от тобі от хороший ответ. Якщо кажете лівою ногою по правому глазу, то... А ми за два роки, між прочим, тут вже упаковані, у нас є тепер від Світлани і мікси, і це... А Світлана, це те що? Торгова марка? Ні, це з Дніпра наша глядачка. У мене чашечка теж, горняночка. Вона приходила до нас сьогодні. Ух ти! Вчора? Вчора приходила. А я не бачила. Та, от чашки подарувала. Коротше, Світа – це наше все. Я п'ю каву, не вино. Телеканалу. Ну як спонсор? Ну дивись, у нас не було мультиварки. Мультиварки не було. Вона от, сьогодні плитка знадобилася електрична, тому що цієї не вистачило. Тому що два казана. Так, вон плитка, ти вона електроплитку. Просто... Ну коротше, в общем, Свята це. Я вже їй кажу, що у нас холодильник щось був захандрив. Кажу, Свят, не вздумайте нам купляти холодильник. Просто знаєш? До цього ми робили коктейль молочний. І трошки він не вийшов, вона сказала, вам треба інший блок. Трошки не вийшов, так, прямо. А є свідосик, так? Він повчився. Саша, да. Ти емоціональне заявлення брось. Ні. Так, друзі, можна дзвонити на скайп, на рев. Ну, я не знаю, що ми на реві зараз розкажемо. Ну, я можу розказати. Що? Ти впевнений? Що ти будеш, хочеш розказати? Погане знову. А може не надо? В нашій Полтавській області призначили. В нашій? Да. В моїй. Здрасте, приїхали, вона поки твоя. Сина та призначили Грицаковського. Так Грицаковський, в общем-то, син, це один із був представників державного обвинувачення під час Євромайдану стосовно... А тебе ніхто не чув. А мене ніхто не чув, так? Mm. А може Парзанова? Да. А Букос не знає. В області. Так чути Антон, не чуть чи не чуть? Чуть. Ну це не Антон. Було призначено, да, сина Грицаківського сина, да. А він представляв державне обвинувачення проти Олександра Кольцова, учасника автомайдану в часи Революції Гідності, якого побила Біркутня. Так от, Юра Луценко, ти, блядь, охуєвший підарас просто. Ти просто охуєвший, блядь. Так. У мене немає просто своїх, реально. Це генеральний прав, як в Києві немає мера. І це він просто п'є чай, походу. Так, це я просто п'є чай. А пришляк вчора нам принесли оце Aalborg. Більше слів. Jubileums Aquavit з Норвегії. Так що, ні, ти можеш говорити все, що тобі подобається. Я висказався просто, як ти кажеш, що в Києві немає мера, так, у нас немає генерального прокурора. Наш генеральний прокурор – мудак. А. Оце то кнопка. Новина. Оце імпровізація. Стадо тролей. А тепер давайте подивимося, як співає пісні Муслима Магомаєва. Олег Ляшко. Вони нас всіх не посадили. По проселочной дороге шел я молча. И была она пуста и длинна. Только грянули гармошки, что есть мочи, и руками разрыва тишина. А что это за дичь? Скажите, будь ласка. А это просто... А это свадьба, свадьба, свадьба. Свадьба пела и плясала. Антон Паре. Я понял, да. Еще Арию Мистера Икса спевал. Що треба? Не треба. Мені здається, що Росіта може звернутися в якусь організацію, яка займається захистом жінок. Росіта, ти нам не спішов, а ні. Ми врятуємо. Зламай ручку, якщо щось не так, то зламай мікрофон. Вона буквально ти зрозуміє, вона стоїть так, його тримає, знаєш, причому вона такі руки. Яке палке кохання? Ну да. Знаєш, всяке кохання, я думаю, що це там взагалі просто навколо ляшка палке кохання, скрізь і зараз. Ви мені скажіть, оце я приїхав, я що, реально в єбанатство якесь приїхав? Так було, Рома. Так Рома. Так було. Ти просто прозрів, ти просто прозрів, так було завжди.
Ти знаєш, що так... Я тобі кожен ранок кажу, Рома, ти знаєш, ми сьогодні прибили нове дно, а ну ладно. В сенсі ти йому кожен ранок кажеш. Ну я ж рано прокидаюся, десь о 8. А в 4, а в 4.30 я дуже випадку. А це за звичкою, я просто ранковий літак був, да, я в 4.30. Ну що, коли ми тему обговорюємо, що робити там далі, там, наприклад, Рома. А, це ми коли ефір середу обговорювали, я ж ну, вже рано прокинувся. Я думав, що зробити, от про що, знаєш, а воно все, ну взяв Мустафін, нам цікаво ж. Я не бачу. Ми ж поїхали в дорозі. Ну, от, та, Мустафін і Голубуцький. Ну і ну, мені був цінніший Мустафін. Він же ж людина, ну, да. Ну, да. Чекай. Хвилиночку. Доступ к тілам. К тілам. Ахмед. Гвардія СДПУО, Медведчук, Тимошенко. Да, ми про все це говорили. Ну, Льоша ж він як? Він притомно на все реагує, говорить, відповідає. Ну, тобто... Він до нас приходив на історію з м'ясом. Знаєш, ми спільні книжки писали. Да. Тю, а чого тоді Ден сказав, що його здивував мій вибір? От того і здивував. Не знаю. Що він до того з ним говорив про історію. Ну, а не про Мустафі... Мустафі... на патріарших буде Мустафі... інтересна історія. Мустафін історію, так. Да. Да? А це розвивана, розвила масло. Рясно, так. Да? Юлечка вже розвила масло, сирнички пожарила. Та, а ти що віриш, що Юля оце от так, от ето? А ну, стевія себе посипала до хвостів. А що я? Я зранку повстану. Та я читаю вас в телеграмі оце ваш тролінг. Поки ви спали, тут, коротше, така хуйня відбувається. Читайте на інсайдерів. Ви не повірите, але це правда. І так кожного разу. Ви поки спали, тут... Та ладно! Як не Савченко, так Шахов з Месійчуком. Извиняю, там ми більше не будемо. Піду кину лінк на інсайдер каналчик. Ні, ну це реально якось взагалі все. А сьогодні має рішення бути по Манафорту. А що, уже? Уже, писав Саша. 300 лет. Тому назад. Наш, ні, 300 лет. 300 лет, це ж йому світить в процесі. Я знаю, наш істочник. 350, так. Да. Хто більше? 400, господа присяжні, розходитесь. Потім гайгаспорти за присяжні трохи призадумали, що доведена, так сказати, я би... Біда. Затягнула буретіна, та-та-та-та-та, пруда. Ну, слухайте, пісня... Прошу тебе, сьогодні ж, Ляшка, да. Це пісня Тортіли. 300 лет тому назад. З фільму «Буратіна», 73-й рік, Білорусь, фільм. Ти... Якого року? Коли рік мого народження, 1973-й. От воно що, згадала. І в року. В року це хороша. В общем, не плач. В року, так. Я куплю тобі менше. Так що, значить, Манафорт Тортіла? Так. В Страусі. Уявляєш? Я думаю, що краще можна знімати там, типу, якісь фентезі там. Драться надо так дерись. 300 років там з розморозки виходить Манафорт. Як сидів, товариші? Українець в Україну більше про політичну співпрацю. На зоні мене Моцар там прозвали. А як він казав, дорогі збиратели? Як казав Янукович? Він отак робив. Ви не розумієте, я на останні гроші купила це у Вовки Путіна холодильник. І так зберігся. Ні, а Манафорт, знаєш, як там оце от в мультиках, там як звірі вітаються, типу, так, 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 там жопками, знаєш, стукнулися, я уявляю, типу, Манафорт і Лазаренко, так, типу, тиць, тиць, оп, жопками. Кавзори постали, вони там не зустрінуться. Ну він там угоду зі слідством якусь. Він може з Фірташем зустрітися. Ну якщо його туди переведуть. Чикаго, звісно. Ну хорошо, тоді Фірташ такий, знаєш, а ну, Паша, ти йди, ти вже все, дайте я тут попками, то от, от, от. Типа, салют, малыш. Ужасно, як то записывается. А тобі, скажи мені 500. Ай, казав я тобі. Так, а що з Фірташем? Він уже в Штатах? Ні, чекай. Він сидить в своїй благополучній Австрії. Жде. З Гужвою, значить, з Портновим, це все? Так, да. Прекрасна компанія. Ти от, тобі хай Портнов почитає Кримінальний кодекс на ніч. Ви ж за що ти по мене скайпу. Так не любиш? По скайпу, так. Да. Ну, це дорого, ну то він же ж його писав. Кримінальний кодекс. А за що ти мене так не любиш? Я не розумію, я що бажаю. Я тобі зробила? Я тебе бажаю, я теж ж його читаю, той Кримінальний кодекс. І розумію, що це, знаєш... Це тобі ні, не тікаєш на моє толсте життєве обстоятельство, так? Да? Чого? Ні, треба там просто... Треба адвоката Портнова. Ну він такий хитро зроблений, цей да. Кримінальний кодекс, коротше. Там... Як і Портнов. Да.
Не, ну так а що там разом Леша каже? Нічого. Що ні? А, ну так, да, ти мовчи, звісно, мовчи. Не хоче йти до нас на ефір. Хто? Там разом. Да, може, з адвокатом. Можна адвокатів прислати, вони тобі розкажуть. Ні, з адвокатом, нехай це право будь-якої людини, що сказати, я не можу просто, ну, без питань. Ну нічого, коли захоче, я ж не можу, типу, силоміць стягнути. Просто думаю, що далі буде. Вони будуть виходити на Майдан, знімати труси. Да? Закони справедливість. А ти пропустив, закон, коли там закони справедливість була? Ні, я якраз цю ж дивився. А, дивився, закон справедливість. Да. Один закон, інший і Лариса Сарган. Ну і Макс сьогодні промову зробив феноменальну. Вибачаю. Ні, ну за що? Один із них закон, один із них справедливість. Ну, скільки можна, ну, серйозно. Сколько надо, столько и можно. Сел на лавочку, все понял. А я, чесно кажучи, коли це прочитала, я подумала, що товариш Грицак не дуже вірить в перемогу Петра Олексійовича, тому треба сина подальше в регіон, розкажу, і хай там собі розкажу. Нормально так пересидить. Сина стратили були в Київській області. Да. І в Київській області він був керівником відділу наступу до Служби безпеки України, блядь. Так папа, глава СБУ тут от... Ти таке матюкливе? Син за отця не розповідає! А син за отцом так присматриває ту органу. Да, папа, тише, тише. Тише, да. Не шатайте. Пап, не робіть так, бо... Пап, не... Папа, то йдіть, я вам покажу, як треба робити, да? Да, я вам покажу, як треба показати. Не учи отця і баста. Інтересно. Ну, вот. Да. Ви ну, нашли ж, бачите, нашли там нерадівого ребенка. Кого? Вот і все, а тепер зампрокурора Полтавської області, щоб подальше, на практику. На що? Все, тепер ти хіпстер. Ні. Несіте святу роботу. Ну, перше. Тепер ти. На Юлію Володимирівну похож? Ні. Тобі треба більше історичності в голос. Типа, дорогі мої, знаєш, так, так, таке. Да, да, тихенько, тихенько, і потім, щоб проривалося там таке. Така крига. І так друга жінка робить. Хто? Тільки що вам такі звуки здають, це Рената Літвінова. А я думав, вип'ю. Чуєш? Мені іноді каже, мені не здається, що видно так хорошо. Пропагандонські редактори щось зламались. Резпотребнадзор об'яснила опасність для дітей пісен Бузової і Корова. Дійсно. Що таке Бузова? Коротше, там Бузова. Я теж це волнуюся. Дом-2. Да. Там пукани так рвуться оці от через золоту балалайку. Да. І там пише, там хтось каже, це що Скрипін бухає і пише. П'ю я красиво зараз ввечері, бачиш, вже коли рев. Оце аквавіт. Що ти плетеш? Типу, там я почув, ну, зранку встав, ось сьогодні їхати на базар, кажу, Антон, я вже задубався ждати. Каже, ну, подожди. Ну, я сів, типу, за дві години, типу, ну, зараз. Накліпав. Накліпаю ще, мені не жалко. А буде ще? Звісно, буде ще. Золотий. Це безкінечна рубрика, так? Ні, не безкінечна. Ні, там от про Лігачову пише мені це. Я про Семена мене дочитав. Ну, я нічого ж не придумав, все, що я казав, ти написав. Ну, час. Там Ягольник Саша пише, що Лігачову знає всіх, да. Так от, ні, вона, ну, це не прямо русський мір, але вона голова повернута туди, вона постійно дивиться на, а от в Росії, а от, так, да, ну, тип, там, голова туди, жопа. Це, ну, це психологічно-ментальне, і плюс оце, от, типа, обраність, що ми зараз тут будемо критикувати, так я теж вмію критикувати. Я навіть не сумніваюся. Ви хуйово пишете якось. А це я не про інсайдер. Та я думаю, не знаю. Ні, ви хорошо пишете. От мені сподобався комент, що Скрипіну до Шустера. Да. Ну, ні, слава Богу, ну, так, звісно, далеко. Я не така блядь, як він. Я її не претендував. Да. Чуєш? Ну, книжечку правильно нам емоціональний інтелект не написав. Зато. А, і що? Не знаю, я не купила. Ну, я б не купила. Чуєш, в мене ж в закладках, типу, видання, які там постійно читаю, на моніторю, та? Там є там слово «діло», «інсайдер», ну такі, що... А звісно, у «п'ячка» там є, ну, бо як? На «бліз», а «бліж».
Ну, я на «Страна.ua» не ходю, наприклад, взагалі. А там нема чого ходити. Ну, правильно. Я дивлюсь там, ну, я дивлюсь «Укрінформ». Ну, дуже смішна інформаційна агенція, у нас державне, за державне бабло, таку хуйню пише, взагалі на голову не лізе. А телеграм-канал, який у них? Да. Ще. Все! Телеграм-котики! Да. Слухайте, а ви побачили? Я просто якось, ну, може, я не звертала увагу. Ну, на нюанс захожу, типу, я так портрет Коломойського зразу бачу. Там, типу, що, там, гороскопчиків, там, типу, а це уніан. Мальфари нагадали нам. Це уніан. Ну, це сьогодні уніан був сьогодні про Порошенко, який не переможе. Да. А що в них я побачила якось, типу, що для мене закінчилась Ліга Нет, тому що вони видали сьогодні теж якісь там... Ну, Ліга Нет багато для кого закінчилась. Загадки там теж, там якісь там мальфари, щось там їм прокоментували. І я розумію, що... Я не можу зрозуміти насправді тренд. Тобто, в моїй свідомості вони новинні сайти, там інформаційні агентства. І на якого покупця вони розраховують, які прийдуть? Я тобі зараз розкажу все. Я не знаю, там чи виходить газета «Бульвар Гордона»? Виходить. Та ладно. Та ладно. З Кашпіровським. Звісно, Ром, є речі, які ніколи не змінюються ніколи. Так от, я хочу нагадати, що завжди там було. Значить, де скажеш, скажеш, на останній сторінці завжди була сіськаста тьолка. Да, можна ще була з цим, з мозговим. Це на фактах була сіськаста тьолка. О! Що ти мені розказуєш? На бульварі, по-моєму, теж. На фактах, на останній сторінці. На бульварі, на останній сторінці була якась бабушка-гадалка, яка постійно там якусь молотила херню повну на оцю ту аудиторію. Так, така, в вишиванці була. Да. Да. Сіськаста тілка вишиван? Ні, бабушка оця, типа, зараз нагадаю, знаєш. Я думаю, можна нам рубрику зробити теж, типа. Нормально. Значить, дорогі мої, що? Я хочу в рубрику. У мене карти є. Контурні. Знаєш, контурні теж є, у мене є метафорічні. Я от не хочу і не можу називати прізвище, але колись я побачив одну з героїнь, типа екстрасенсів з серіалу, це от «Битва екстрасенсів на СТБ». Побачив в неформальній обстановці, як вона, значить, нарізалась, таку херню плела, каже, я, звісно, їх розвела там, ну, туди-сюди, не... а, екстрасенси. Потім на мене повертається, банки заряджали. Прекрати гамно думати всяке, я думаю, господи, я ж взагалі не чув. Так я щось бачу. Ні, тобі і бачила. Це я мав їй сказати. Ми проходили, а нам один з значить, просто я не вступав в цю бесіду. Та я розкажу, ну не перебивай. Це ти перебуваєш сюди? Так з того ж інакше не можна. Другалка. Просто затикач. От дураки. Ну. Так от. Це ми так. Викладачами і подружка була. Він каже, приходжу до неї. А в неї так хата в віконах, якісь травки навішані, свічечки горять. Так, ні, ну вона теж в психіатричці працює, як би, ну, типу, жінка така серйозна, як я оце, да? А тут іконки, свічечки. Оля, чи допомогти, ні? Паша, розслабся. Просто от при такому антуражі гроші платять більше. А, ну. Це у Ренєвської було, так? Да? Так. Да. Я гадаю, на полупроводниках. Да. Карти не врут. Ну так, да, і що? Ну це все ж, а люди ведуться, знаєш, типу, а що розкаже, що буде? І тут я по-дерев'янському хочу процитувати. О, ніхуя собі, дідуля, хуяр, як тебе звати? Самуїл. Та може ти пророк Самуїл? Да, я пророк Самуїл. Якщо ти пророк, то пророки, що з нами буде? Що? Піздець вам буде. Смотреть треба було. З цими словами заходить Галя з поломисками. Ні, знаєш, там, цими словами, ну, він вибив, ну, рельсу. Так, да, вибиває, типу, і вагон йде за обрій, вибув, Галя з поломисками. Де вагон, де хлопці? Где? В пізді, смотреть треба було. Ну, десь я так по пам'яті, да. Оце по-дерев'янськи зовут пророк. Да, я пророк Самуїл. Педан, так уратіст, молюся Бога, я біжу фарисея. Що? Повтори, я в мене я після літака досі вуха закладені. До сих пор, да? Тебе ж те закладено. В мене обидва. Вже все. Ну, переліт, типа, Стамбул, Анкара, Анкара, Київ, і воно ж сідає, оце от все. Ні, то там з різних, дуже, Леся, постать пророка, взагалі в творах дуже популярна, і в іншому творі Павлік Морозов є такий, так, я пророк, педан та куратіст, молюся Богу, я єпижу фарисеї. Тобто був такий пророк Микола з Маузером. А я просто пригадую, книжка в мене вдома, чи там, а ти можеш глянути? Принесеш, так? Да? Книжку в студію. Я дам.
О, а там, а значить, ви туди заходили, да? Ні, ну там же риби, їх годувати треба, акваріум. Ну да, ти поїхав. Я ж колись робив, типу, рибка, де твоя Валера? Ні, не Валера, там по дерев'янську книжку. Мішка Олеся. В мене вдома вона, чи? О. Не заходили. Заходили, заходили. Просто колись зробив експеримент, поставив камеру, робив трансляцію риби і включив, типу, Національне радіо, перший канал, за нього ж не забанять, нічого. І люди дивилися і коментували, типу, що відбувається, а там на радіо... Вони поназивали рибок. Ну там вже половина здохла, да, тих рибок. Тобто, вибачте, померли. Так. Своєю смертю. Одну і вони з'їли навіть від не було. Від да, дуже шкода. Так, а який ти дома книжки? Дома мене, значить, дома. Скажи, мені Міша, бачиш, тобі книжка, Міша кухар подарував цього, дерев'янську книжку, як вона називається. Я забув, коротше. Цікаві досвіди. Ні, вона в мене ще навіть в плівку запакована. Я, ще не читав, я за це прочитав, ні, я прочитав Наташу Влащенко «Під небом австралійця». Мені теж казали, почитайте, як це... Ну і що? Розвагу. Рецензіруйте, Роман Андрійович. Я не буду. Чого почитайте, це? Потім обговоримо. А, ну так. Всі прийшов Наташку Влаш. А що? Зобі що? Мені не зазорно, я почитав. Вона, між прочим, заходить так. А я читала. Книжка? Під півку. І ти читала? Так. Да. Під небом Австерліца, а де ти її взяла? Ні. Ну де на полці в тебе Девіс Тіма? Іншу прокрив. Другий раз заход неправильний. Це просто в тебе навушники такі, що ти чуєш, ну, не те, що ми говоримо, те, що ти хочеш. Дуже зручні навушники. Ще треба почитати книжку Мартіна Бреста «Піхота» мені. О, я якраз мовила. Туди. Що, туди попала? Треба прочитати, да? Хто із нас повезе чемодан, Марсель? З книжками. Ну, слава Богу. Розкажи за Марсель, що ми ще й Марсель, да? Хутор такий. Ніхто не знає, ніхто не знає. Ресторан так називається. В Батумі, кстати, хороший ресторан. Марселі? Да. Ні, в Марселі, в Батумі ресторан. Ти не можеш на території України знайти ресторан на Марселі. Ні, нас грузини туди водили. Вони сказали, це типа. Короче, Рома, що ніхто не називає. З Грузії в Марселі. Ділай ліце попроще. В общем, главное, щоб це була не книжка Миколи Яновича «Україна на перепуті», тому що тут справа. Да. Микола Азаров навіть пише книжки. З лівою ногою, так? Ну, Ленін і Сталін теж писали. Ми з Деною. Я Дена питаю, кажу, а як таке було можливо, щоб Сталін писав... Микола Яновича не рече графоман, типа, понимаєш? От графоман сам по собі. А от Віктор Федорович може. От так от і пише. Йому легше. Випив, той забувся. І побігли страуси геть за обрі, так? Так. Одні тільки п'яти. А що страуси? Страуси підтримували на секунду. Це так треба. От. На русском, наверное, что вы начинаете вот это? Что плохого, что я поддерживал страусов? Да, вот не, что, закрыть глаза и не видеть. Да. Скажи, за сколько ты квиток в Марсель купила? Не, у нас тут типа челлендж. Я купляв останній. Ну давай. А я просто дешевше, ніж вони купили. Ну так як і в минулий раз я на Санторіні купила дешевше всіх, бо я останні купляла. Скільки коштує? 30, ну ми ж типа хитро зроблені. Ми на Візеєр. На нашу улюблену, потім а потім на Райнер. На і квиток туди і назад. Це ж 4 з чим? 3! Іди! З тобою не говорю. Іди. От і все. Ти як ми в Туреччину літали теж за 3 тисячі – це що, 100 євро, так, виходить? Квиток туди і назад. А зараз візаєр з Києва в Берлін – 40 євро. Ну що, значить, каву купуєш ти? Яку? Дезейрі. Дезейрі. Там воно і вийде одне на одне. Там дюті фрі просто. Секономлене. Дюті фрі – секономлене. От на що ти про мене такі речі показуєш? Я так не роблю ніколи. Дюті фрі теж? Ні. Жаль. Кажу. А що в дюті фрі? Хорошо в Duty Free. Хотів парфуми собі купити, вони всі закінчилися і не купив. Так і лети купи. Ну, це хіба ж. На хіба вони тобі парфуми? Та вон татуїровки, хоча на все вже, блін, таке себе обкололо. Що, все, да, замок? Розкажи щось, Бойко. Сьогодні дні затопило. А, да, класно. Ну, як бачите, ні один
Мер не може розводити кучі руками. Блін, жесть. Та чого жесть, воно ж завжди. Нормально. Там не глибоко. Не глибоко? Не зовсім не глибоко. Це, звісно, цинічно, але фраза, то там не глибоко, пливи, поїхали, Вань, там не глибоко. Все, потопенець, бачиш? Є потопенець, все нормально. Да, жесть, звісно. Це що, це Сихів чи це... А скажи мені, а чого от у нас, типа, ну... Це завжди так у нас було? Чи це, типу, тепер от тенденція остання? Це просто трава Парославлі. О, дивись, в Києві, типу, всі кажуть, це Кличко, типу, все, ти дурачок, ну, ти не вмієш нічого. Мені здається, що ти... Я дуже хотіла, щоб ти написала статтю про тропічні дощі, які нас накрили, але щось всі екологи десь книжки пишуть. Так, да, там гуляло відео, це, що робиться в Карпатах, коли вирубується. Так, стоїть хлопчик з двома повливалками, грошками і наливає воду. І там, де дерева є, вона, типу, не тече, а там, де дерев немає, вона там. Що це ти розказав таке? Ну є то був відео. Рандомна історія. Рандомна історія. І тепер так, ну, так Фейсбук лента тепер така. Що там пишуть кожен п'ятий пост, що ось вирубали Карпати, вирубайте далі. Ужгород взагалі змиє нафіг. Все, пока. У нас Європу, наконець-то дотече. У Мінському теж таке було, але реально був сильний дощ. Один раз таке було. І реально так позатоплював, по шию було води. Це ж круто, на самому ну, це було, ну, це було ну, просто, знаєш, Олександра Бженко зачарована десна. Це дуже давно. Чекай. Помніш, на мосту в Празі, там є пам'яточка, як їх теж в якому-то році. Так, це було 2008 чи 2000. Прагу затоплює регулярно. Так, да, але вони її затоплює, тому що піднімається річка. Так, да, Волтава, і там буває, що після цього, типу, повіні проїзд метро безкоштовний роблять для пражан. Так, правда. Проплив воняє? Ні. Ну вони ж довго не користуються, типу там потім викачують і роблять безкоштовний проїзд метро. Я не знаю чому. Ну так от. Але ну час від часу це відбувається. А коли по горло було, коли ти маленька була чи зараз? А, ну тоді та ясно, коли не по пуп. Не мені, а дорослим. Дорослим по горло? А ти що, іхтіандром стала? Я була у бабусі на горі, на п'ятому поверсі, дивилась на дощ. Ні, ну ми з Славкою в село Петрівка, там Ворскла розливається, ми, значить, гумові ці чоботи, весна. Ні, ну, кораблік зробили, жабу посадили, все, на вербу залізли, стоїмо, типу... Дивимося на жабу. Стоїмо, не провокуємо. Дивимось на жабу, не провокуємо. А вона не рипається, і на сонці тепло, знаєш, кораблік, типу, пливе, вона така сидить. Клас. Добрі люди, да. Ну як романтик? Ну дитинство. Верба. Зато на вербу заліз, стоїш, тримаєшся за ці гілки. Які, значить, жаб не різали, тільки на кораблі сажали. Не різали, ні. А я різала. Один раз спробували надувати ту жабу. А ми надували, да. Один раз спробували, але якось мені гидко було, щось я не зміг. Та що, ні. Це фу. Я робила операцію, хотіла бути лікарем. Так що, потім басвальник. А потім стала парувати політиків. Я мух випускаю. Ну, я тепер теж. Після жаби? Ну, це я була. Ти розв'язала жабу, знайшла там ще багато мух і тепер випускаю. Ні, на котик помер. Це тепер я ще дуже багато всі рази. Котик помер. Ні, на котик помер. Що це, блядь, перший раз котик помер? Ти що, не знаєш цей аудіофайл? Зараз включимо, це... Ні, не треба. Ну, це дуже цинічно. Ну, що дзвонить там вночі, типу, сусід. Ніна, каже, що сталося? Ні, на котик помер. Що з Колею? Котик помер, зайди до мене. Ні, ну давай часа ночі, яке зайди. Та що перший котик помирає. Ти ж не знаєш? Ні, я дивилася. Ну, це цинічно. Ти кота не заводиш після того, як котик помер. У мене алергія на котик взагалі була. Він сам тоді прийшов, мене в хату заперлося, я не міг уже вигнати. Так, звісно, розказуй. Що розкажи, що розкажи? Принесу Мартина в следующий раз, перевіримо. Ні, мені не треба, не треба. Може тобі гіпоаллергенна подарувати, лисого такого? А все, як воно ж... Кошелєнки одолжим. Боже, упасі. На шміну буває алергія. Да, от на котів, да, на котів це на шкіру і на, не на шерсть же. Хоча шерсть від нього літало по всій хаті, знаєш, типу, можна було шкарпетки в'язати, типу, рукавички. А диван ходить, знаєш, дома таке собі. Він був пухнастий, так. Час. Закінчився рев. Я. Все? Все. Все, пока. Тюк.